Смілянська територіальна виборча комісія завершила прийом протоколів від ДВК. На даний час на 13 із 36 дільничних виборчих комісій, що працювали у Смілі, не можуть встановити результати виборів. Тож ці дільниці за рішенням ТВК відправили на перерахунок. 29 жовтня члени територіальної комісії відкрили першу документацію, отриману від дільниці 710-925, на якій відбувся гучний скандал із викраденими бюлетенями, та почали перераховувати. Згідно статті 254 про повторний підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці 925 починаємо перерахунок. Порядок перерахунку такий же самий, як підраховують вони на дільничній комісії. Виносимо пакет, вскриваємо і починаємо підрахунок. Коли відкрили пакунок із невикористаними бюлетенями, найпершими показали ті викрадені бюлетені, що повернула поліція після проведення слідчих дій. Частина є без одрізаного правого верхнього кутка. Тобто, яким чином так трапилося, що між ними є і погашені, і що не погашені. Будь ласка, ну ви бачили. Це свідчить про те, що член ДВК бюлетені крала не за один раз, а впродовж дня голосування. Підозрюю, що саме так і відбувалося, і її колеги по роботі в дільничній комісії. По відомостях роздали людям, які сиділи на бюлетенях, під підписи, кількість бюлетеней кожного виду виборів. Людина розписалася, скільки вона отримала, вона повинна в кінці дня здати залишок перерахований і сказати вслух цифру. Скільки вони проголосували? Скільки проголосували, скільки в неї залишилося. І по факту, скільки там корішків і підписів у списках. Почали списки, списками попрацювали, потім попрацювали з корішками, контрольними талонами. Потім почали запаковувати на використанні гасить. Ну ви ж бачили, як ви їх погасили, так? На зауваження цій людині, яка винесла бюлетені, на зауваження цій людині, що вона неправильно їх гасить, була неадекватна реакція. Просто. Да яка різниця, як воно гаситься? Ну сіли. Спостерігач позвав голову і сказав голові, що підозрює в чомусь. Якось неадекватно людина себе веде, пішла з ящиком до технічної кімнати. А ящик цей стояв до цього під столом у неї, так? Да, для сміття, і вона там, я не знаю, що вона там робила. Ну, ви знаєте, для мене, я сиділа цілий день за столом, ну так, виходила, звісно, трошки розімнятися, так як виконувала повноваження секретаря. Ну, ви знаєте, що в цей день дуже важко було, дуже багато документації було. І так. Валентина Петрівна пішла у кімнату із другим членом дільничної виборчої комісії. Валентина Петрівна – це голова вашої комісії? Так, да, так. Да. Пішла в кімнату і, по її словам, вони знайшли згортки, підійшла до мене потім. Поліцейський остався коло згортків, Валентина Анатоліївна, член ДВК, покликала мене перший раз. Я кажу, я пишу, мені просто заважати не потрібно. Говорить, у нас ЧП. Зайшла я в кімнату, в кімнаті сидів поліцейський. Дивився за цими бюлетнями, і голова мені каже, говорить, Наталя Васильівна, у нас така ситуація, у нас украли 100. Ну, я думаю, 100 гривень – це нічого не значить. Я говорю, 100 гривень – ні. Чи хтось по сумках лазив. Ну, таке я подумала, знаєте, я не могла подумати, що бюлетені просто-напросто винесуть. Ні, кажу, ну, подивіться, я дивлюся на них, підійшла ближче, заглянула туди, таку, в пакуночок, ну, не в пакуночок, а в згорточок, таку, не трогала їх руками, заглянула, там голубі. Тобто ви визначили, що це за область? Так. Да. І зверху цих бюлетені за область замотані вони були жовтими, тобто за Смілянську міську раду. Да. Почала викликати поліцію, з'єднали з ТВК. Юрій Кузьміць сказав, я об'яснила ситуацію, хто, з якої партії.
що мені потрібно робити. Я говорю, ми перериваємо підрахунок голосів, і ми беремо під охорону, під наблюдення, під цей, щоб ніде нічого не пропало. Приїхала поліція. Взагалі, якісь пояснення, Просто член комісії, так? Да, дивіться, було таке, що поліцейські під'їхали, спиталися в неї. Ні, поліція ще не приїжджала, вона мене сильно просила, давайте розірвемо пакети та положимо туди. Назад. І кількість ми не знали, вона сама озвучила кількість. І вона сказала, що якоби вона забула їх положити для погашення. На що я спиталася, ти ж сказала суму, кількість бюлетенів, що все зійшлося, як же воно в тебе це вийшло. Ну, якоби забулась положити, я в неї спиталася, хто тобі заплатив, вона зразу. Так. Не знаю, як можна це сказати на цю людину, і просто-напросто ми потеряли 2,5 часа, і оці перерахунки, ви бачите, що люди були просто на пігулках всі, в мене саму одливали там водою і пігулки давали. Тобто моральний стан вже не давав нормально довести підрахунок. Абсолютно. Приїхала поліція, наче почала з нею цей, ну, при тому, перед тим, як приїхали члени ДВК, і їй позвонили, або йому, і вона позвонила, то, як чули сусіди за столом, то їй сказали, скажи, що тобі її підкинули, от і все. Ну, на неї, да, цей слідователь вчора приїжджав, надавала я документи, на якому вона сиділа за бюлетенями по порядку розподілу обов'язків у той день. Так вона повинна була сидіти за бюлетенями, але так, як вона рахувала бюлетені в п'ятницю і проштамповувала їх, я олівчиком написала в розпорядженні, щоб, на мою думку, голова посадила б її не за бюлетені, а за списки. Але вона наполягала сісти за бюлетені, як розпорядок на цей день роботи. Робота з перерахункою є дуже відповідальною і довготривалою. Члени ТВК проводили її в присутності представників всіх учасників виборчого процесу. Всі фіксували розбіжності, що були виявлені членами ТВК. Їх було чимало. Та остаточні висновки будуть оголошені по завершенню процесу перерахунку по цій дільниці.